Робота в умовах пандемії. У ресторанній сіті дбають про безпеку співробітників та відвідувачів. Кожен працівник закладу робить тест на ковід. Аналізи здають раз на 3 тижні. Я за день обслуговую сотні людей, тому мені важливо тримати своє здоров'я під контролем. Всього в ресторані працює 24 особи. Перевіряються всі без виключення – від прибиральниці до керівника. Послуги приватної лабораторії сплачує власник закладу. Дуже раді, що наше керівництво все дбає за наше здоров'я. І вважаю, що так повинні робити всі заклади нашого міста. Таку запобіжну міру в ресторані ввели від початку другої хвилі пандемії. Керівник вирішив додати процедуру до звичних заходів дезінфекції та індивідуальних засобів захисту. Тепер чекають на вакцинацію. Ми плануємо провести 100% щеплення співробітників нашого підприємства. Як тільки буде ця можливість, або на безоплатні послуги, або навіть підприємство може за це заплатити. Така ініціатива може стати гарним прикладом для усіх підприємців Дніпропетровщини або ж навіть України.